Ще у квітні цього року тодішня голова Нацполіції України Хатія Деканаїдзе оголосила, що одним із підрозділів патрульної поліції стане шкільна. Кандидати, які бачать себе у сфері роботи з дітьми, пройдуть спеціальні тренінги і стануть до роботи у кількох школах одночасно. Знаю, що в Дніпрі шкільна поліція існує і працює. Чого вдалося досягти і що в планах? Як у школі отримати свого поліцейського? Про це будемо говорити зараз. Наші гості – прес-секретар патрульної поліції Юлія Курочкіна та представник відділу патрульної поліції Дніпра зі зв'язків з громадськістю Ганна Карпеченкова. Добрий вечір. Добрий. Ну, наверное, вполне логично. О добрих ділах поговорим. Ну, сейчас новость топ. Это отставка госпожи Деканаїдзе. Вот приказы не обсуждают, отставки такие не обсуждают. Ну, настроение уличного состава какое? Ну, у нас настроение только работать дальше. Не останавливаться. Працюємо. Як вчора, так і сьогодні, так буде і завтра. Дуже багато завдань. Наразі у патрульної поліції, ви знаєте, головна функція – це превентивна, попередити правопорушення. Так само і наш підрозділ з вересня – це шкільні поліцейські, вже займається саме профілактичною діяльністю, яка направлена на попередження, на профілактику правопорушень, наприклад, серед дітей та підлітків. Хочу сказати від себе, що ми розуміємо всі патрульні Дніпра, що незалежно від того, хто в нас буде керівником, є заступники, є керівники на місцях, це особи, які знаходяться на своєму місці, вони достойні і достойно керують, руководять особистим составом. Не можу не спитати, Ганна, а хто ви за освітою, педагог? І чому вирішили піти до шкільної поліції? Добре. В мене університетська освіта. Я закінчила наш Дніпропетровський національний університет. Мікробіолог за освітою. І ви знаєте, як всі випускники університету, теж маю педагогічну освіту. Тобто я ще викладач біології, хімії, фізкультури. Юля, питання до вас. З ким складніше працювати? З дорослими чи з дітьми? І ну, якщо от говорити, є програма «Школа та поліція». Ваші колеги у Кривому Розі пішли далі, кажуть, що виховувати дітей потрібно з дитячого садочка. Чи є такі наміри у поліції Дніпра? Сразу відповідаю, що з дітьми дійсно легше. І у мене взагалі таке отношение к обществу, что действительно общество, гражданское общество, его нужно с пеленочек воспитывать и растить. И у нас еще впереди очень много-много лет и десятилетий, чтобы вырастить это гражданское общество. И как раз патрульная полиция и в том числе и школьные офицеры, как раз вот это направление. Я очень-очень поддерживаю это направление патрульной полиции, и я думаю, что у нас все получится. Насколько я разумею, у Дніпрі лише два шкільних офіцера, поки що, чи більше? У вас забагато інформації. Ну, я колишній працівник системи МВС, тому дуже багато чого знаю. Угу. В нас ще навесні пройшли тренінги для патрульних поліцейських, школа і поліція. І в нас є 15 патрульних, які займаються цією діяльністю разом із патрулюванням. Але вони патрулюють місто, і іноді є складнощі з тим, що вони не можуть одночасно виконувати дві функції. Тому є координатори шкільних офіцерів, це я в тому числі. Управління виділило нас саме для такої роботи, для такої функції. І найчастіше ми виконуємо таку функцію. Я і моя напарниця. Тому що ми в патрулі зараз не працюємо. Просто для ефективної роботи. Розумієте? Якщо говорити про те, хто перший робить крок – школа до поліції чи поліція до школи, як відбувається взаємодія? Це обоюдно.
Ко мне, как пресс-службе, обращаются люди, ну, так как очень легко, там, мой номер телефона, это я достаточно активна в соцсетях, поэтому ко мне обращаются люди и спрашивают, как можно вызвать в школу патрульных полицейских. А дальше я уже даю координатора Аню, и они рассказывают о том, что в любую школу, в любой класс могут прийти патрульные полицейские. Для этого нужно просто связаться с координатором. Координатор расскажет, на какие темы было бы удобнее и интереснее определенной категории возрастной детей, чтобы полицейские рассказали на эту тему занятия. И уже, ну, договориться просто в телефонном режиме, когда, во сколько, на родительские собрания даже с родителями встречаются. Дуже багато зараз скарг на електронні сигарети. Батьки майже по всій Україні про це б'ють в набат. Що відбувається з цього приводу і не лише з цього приводу, адже які саме види правопорушень у школах? Для мене теж стало новиною така течія серед молоді, як вейпери. Це такі слова руфери, вейпери. Ми вже все знаємо, вже нам все діти повідомили. Вейпери – це саме ті люди, які курять електронні сигарети. Так, от ви теж тепер всі знаєте. Справа в тому, що електронна сигарета може бути взагалі без никотину. Тобто, як забавка. Для того, щоб, ну, я не знаю, похизуватися, чи, можливо, з якоїсь іншої причини. Подорослішати в очах інших. Можливо. Але наголошуємо і завжди серед підліткового середовища повідомляємо, що згідно КУПАП, Кодексу про адмінправопорушення, куріння як тютюнових цигарок, тютюнових виробів, так і електронних є правопорушенням. І за це передбачена відповідальність адміністративна у вигляді штрафу. Я знаю, що навіть виклики є зі школ, коли телефонують працівники школи і повідомляють на лінію 102, що зараз в школі відбувається куріння електронної сигарети. Ви можете запитати, так само, як підлітки запитують, а чому так? Там никотину немає, нічого такого злого немає. Нам просто це подобається, ми тут кругляшки пускаємо з диму. Тут сам приклад для малечі, для молодших дітей, він вже є хибним, неправильним. Тому за це передбачена відповідальність за саме куріння у громадських місцях, я наголошую. До громадських місць належать заклади охорони здоров'я, навчальні заклади, зупинки громадського транспорту, ліфти, під'їзди, підземні переходи, спортивні секції, спортивні майданчики, дитячі майданчики. Тобто за углом можна, я так розумію, так? Можна в себе вдома. От зібралися вдома, взяли електронну сигарету і пускаємо кругляшки. Якщо мама дозволить. Ну, якщо говорити про те, коли діти бачать патрульного поліцейського, ну, взагалі, слово «поліція» для них якесь нове слово. Після таких зустрічей бажання йти працювати або служити до органів внутрішніх справ висловлюють чи ні? Я це слышу. Я это слышу. Вот в понедельник девочки проводили мастер-класс в детском центре развития творчества. Делали светоотражающие значки для того, чтобы детей можно было, ну, чтобы они были заметны на дороге в темное время суток. И один ребенок, когда уже сделал себе значок, мало того, что он выбрал там восьмиконечную звезду, которая вот на шевроне, он сказал, я буду полицейским. Ну, а якщо казати про 10-11 клас, то вони після заняття підходять, кажуть, а що там, що там, що здавати? Що здавати треба, куди йти, ми хочемо теж. І ми так само проводимо профорієнтаційну роботу разом із працівниками нашого ДДУВС, Університету внутрішніх справ, і розповідаємо, які є спеціальності. От, наприклад, теж у нас було заняття в понеділок, де була профорієнтаційна робота, і працівник університету, вона нам повідомила, що з цього року, наприклад, можна вступити на приватного охоронця і за 3 роки вже отримати таку професію і отримати диплом бакалавра. Цікаво.
Ну, старшеклассники, киберполиция, дети очень быстро технологии осваивают. Киберполиция – это вообще… Дивіться, дівчата, не так багато часу, але хочу спитати. Дорослі і малеча. Формат зустрічі зовсім різний. І інтернет-залежність присутня у старших. До речі, у нас з вами теж. Як з цим боротися? Найти іншу залежність. Ну, але ж це треба пропонувати. От яким чином це відбувається? Якщо казати про дітей та підлітків, пояснюємо, що найбільша загроза – це соціальні мережі. Тому що друг, той, хто є в соціальних мережах, він насправді в реальному житті – це незнайомець. І результат зустрічі з таким незнайомцем в реальному житті – він невідомий. На жаль, стаються злочини, тому завжди на таких темах, як безпечний інтернет для підлітків, дитина і незнайомець, повідомляємо про загрози, пояснюємо. Ну, щодо дорослих, ну, я вважаю, тут… Сознательний вибір кожного. Саме так. Тут ми нічим не можемо допомогти. Ну, дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. І пропоную… до речі, ваші програми, якщо можна. Да, і теми. Добре, поясню. Ми очікуємо, що з 1 вересня за кожною школою, за абсолютно кожною, яка виявить таке бажання в нашому місті, буде закріплено шкільного офіцера поліції. Це патрульний, який в денну зміну буде присутній у школі, і вже план співпраці школи узгоджує директор безпосередньо з цим патрульним. Буде так з 1 вересня, очікуємо на це. Так вже в нас в 4 містах нашої великої України – це Одеса, Львів, Київ і Івано-Франківськ – вже так працюють. Ми зараз працюємо інакше. Ми в нашому управлінні освіти міста Дніпро підписали план співпраці між нашим управлінням патрульної поліції і управлінням освіти, в межах якого ми наносимо візити до школ, проводимо заняття, бесіди, конференції, зустрічі з батьками. І метою цього ставимо, по-перше, це безпека наших дітей, попередження дитячого травматизму на дорогах, це по-перше. Ну і по-друге, звісно, профілактична діяльність щодо попередження правопорушень серед дітей та підлітків. Теми в нас є і для малечі, тобто для молодшої школи, 1-4 клас, дитячі садочки. Вони такі, як безпечна дорога до школи, дитина і незнайомець, дитина та автомобільний транспорт, 10 головних правил поведінки для дітей. І для старшої школи тем наразі багато дуже. Це і безпека при самостійному пересуванні містом, це 4-5-6 клас. Безпечний інтернет для підлітків. Також у нас є така дуже цікава тема – булінг у дитячому середовищі. Нове слово, вже всі педагоги знають. Булінг – це цькування в дитячому колективі, наслідком якого може бути саме правопорушення. Бійка, хуліганські дії. А інколи і суїцид. Вже є такі випадки. Саме так. Це найстрашніше, що може бути, дійсно. І, звісно, профорієнтаційні теми – це поліція і громада. Ну і, а як же, ще ж кажемо про куріння, тютюнових виробів, вейперство, руферство, відповідальність за порушення закону обов'язково. І наша найкраща така тема – це межі допустимої самооборони та базова самооборона. Ми залучаємо завжди до таких занять наших інспекторів з сектору профподготовки. Це поліцейські, які пройшли тренінги. Ганна, готові приїхати і відзняти певний матеріал стосовно цієї події. Але до вас, пані Юля, ну не можу не спитати. Інтернет-скандал навколо сьогоднішньої інформації певних громадських діячів. Наталя Урман. Керівник 1-го батальйону. Отже, хочу щось почути. Можливо, потім пан Роман, ваш керівник, щось каже. Пан Володимир, звичайно, скаже. Оприлюднили переписку там про показники, про те, що треба, ну, як колись у системі МВС. Чи є вже якесь рішення, чи, можливо, якась реакція стосовно… Реакцію я опублікую, як тільки вийду з цієї студії.
Ну, дякую, що знайшли змогу, дякую, що робите велику справу. Сподіваюсь бачити вас частіше і пана Богоноза теж пропоную, аби сюди прийшов в прямий ефір. Дуже багато цікавих запитань. І таким чином поліція стає кожного разу ближче до свого народу. Дякую. Дякую. Ну, а нашим глядачам нагадаю, Юлія Курочкіна, прес-секретар патрульної поліції міста Дніпра, у нас була у гостях, та представник відділу патрульної поліції Дніпра зі зв'язків з громадськістю Ганна Карпеченкова.